Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабенчук. Не залишайте тих, хто страждає. 8 жовтня – Всесвітній день хосписів та паліативної допомоги. Тобто про це сьогодні говоримо з нашими спікерами. В наших гостях Юрій Криничний, експерт МОЗ та НСЗУ з питань паліативної допомоги, головний позаштатний спеціаліст з паліативної допомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас! Також сьогодні в наших гостях Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Також раді вас бачити. Добре. Пане Юрію, почнемо з вас. Давайте нагадаємо глядачам, що таке паліативна допомога, наскільки вона важлива і як багато в нашій області є пацієнтів таких? Ну, паліативна допомога на сьогоднішній день розглядається як комплекс заходів, спрямованих на досягнення максимально можливої якості життя невиліковно хворого пацієнта, а також членів його родини, яка ним опікується. І вона має чотири складові – це медична паліативна допомога, соціальна, психологічна та духовна. Тільки у такому комплексі надається вона у повному обсязі. Паліативна допомога на сьогоднішній день в Україні надається законодавчо, виключно для пацієнтів безоплатно, за рахунок коштів, як договорів з Національної служби охорони здоров'я, про що подальше моя колега скаже, так сказати, законтрактованих відповідно до тих вимог, які на сьогоднішній день є, так, і за рахунок місцевих бюджетів в розрізі регіональних програм. На сьогоднішній день структура допомоги складається таким чином, що основою є це допомога на за місцем проживання хворої, що надається сімейними лікарями. Потім за необхідністю залучаються фахівці мобільних бригад, які коригують це лікування на дому. Якщо немає можливості якісно надавати допомогу на дому, такі пацієнти направляються до спеціалізованих паліативних відділень закладів охорони здоров'я. Хочу відзначити, що всі заклади охорони здоров'я, які надають цю допомогу, вони мають необхідні умови і фахівців, які пройшли відповідне фахове навчання. Дніпровська область, Дніпропетровська область, вона вже давно є одним з лідерів в плані організації та розгалуженої мережі таких закладів. В області паліативну допомогу надають більше 70 центрів первинної паліативної допомоги, 53 мобільні паліативні бригади та 43 заклади, що надають стаціонарну паліативну допомогу. Крім того, вже більше як 5 років єдина область в Україні, яка має реєстр паліативних пацієнтів, завдяки чому ми в розрізі території можемо аналізувати та впливати на якісні та кількісні показники цієї допомоги, такі як забезпеченість знеболенням, забезпеченість соціальним супроводом. На сьогоднішній день у нас на обліку більше 10 тисяч паліативних пацієнтів, що потребують паліативної допомоги. Ця кількість значно збільшилась, десь процентів на 20 під час воєнних дій, завдяки тому, що велика питома вага серед внутрішньопереміщених осіб, які зараз проживають в нашій області, є такі пацієнти – немобільні та паліативні. Але ж багато і, ймовірно, поїхало з країни або з області. Паліативні пацієнти у нас практично нікуди не уїхали. Це не мобільні пацієнти, це пацієнти, які на сьогоднішній день за рідким виключенням мають можливість покидати, скажімо, свої приміщення та кімнати, скажімо так. На сьогоднішній день з цих 10 тисяч 500, це практично кожен 20-й, це діти. Крім того, кожен третій з цих пацієнтів потребує знеболення. І цьому теж на сьогоднішній день діляється значна увага для того, щоб пацієнт не страждав, так сказати, від болі. Ми працюємо разом з установами соціального захисту. Тому кожен десятий з цих 10 тисяч отримав цьому році соціальний супровід. Тобто до нього виходять, там є в соціальному теж така послуга, як паліативна допомога на дому, соціальні працівники. Крім того, була така необхідність, практично кожен десятий, більше тисячі людей пройшов лікування стаціонарно. Тобто у них не було умов для того, щоб
завдавати це лікування, так сказати, на дому. Пацієнти, які на сьогоднішній день у нас отримують паліативну допомогу, вони потім оформляються через органи соціального захисту НАМСЕК і отримують засоби реабілітації через індивідуальні програми реабілітації, бо навіть такі пацієнти, вони потребують і кисневих концентраторів, і протипролежних матрасів, які ми зараз надаємо безкоштовно тимчасове користування за рахунок виїзних бригад, а потім вони їх отримують постійне користування через органи соціального захисту. Це так у нас складається, скажімо так, на сьогоднішній день організація допомоги в області. Пане Юрій, як останніми роками, а можливо останні 10 років, навіть змінилася методика надання такої допомоги? Методика допомоги, скажімо так, в останні роки вона у нас значно прогресувала. В тому плані, що за основу беруться світові та європейські стандарти допомоги. Людина повинна не почувати себе хворою людиною, а вона повинна жити. Основний якби лейтмотив цієї допомоги – це якщо ми не можемо додати кількість днів до життя, то ми повинні додати життя до тих днів, які людині залишилось. І вона повинна свої в зв'язку з тим, що вона хворіє на те, що на сьогоднішньому розвитку медицини неможливо вилікувати радикально, вона повинна жити повноцінним життям в оточенні близьких, отримувати психологічну, духовну, так сказати, підтримку. І тільки людина на сьогоднішній день визначає місце, де вона буде отримувати допомогу, бо вона є дієспособною. Тобто це не обов'язково, що її в стаціонар направляти все. Якщо навіть в стаціонарі людина почує себе, ну, як би, значно краще, хоч на деякий час, то за її бажанням ми можемо, щоб вона пішла додому разом з родичами або обратно сюди. Це саме головне, це доступність цієї допомоги. Також хочу наголосити, що умови перебування в стаціонарі – це не ті умови, які, так сказати, більш якби, режимні. Вони повинні, упор надається на сумісне перебування з родичами, щоб людина опіку отримувала 24/7, так сказати, все це. І це є і палати сумісного перебування з такими невиліковними пацієнтами, і робота психолога, а також в залежності від її духовного напрямку, це духовні працівники різних конфесій, з котрими у нас теж є тісна співпраця, які працюють у нас на громадських засадах як капелани. Пане Юрію, скажіть, на Дніпропетровщині та й в цілому в Україні, які невиліковані хвороби найчастіше трапляються у пацієнтів з паліативом? Ну, на сьогоднішній день, опять же, і згідно світовій статистиці, і за даними нашого моніторингу, це в першу чергу невиліковні хвороби, такі як злоякісне новотворення в неоперабельній стадії, це четверта стадія злоякісних хвороб, це хвороби сердечно судинної системи, які дають вже ускладнення, такі як плевріти, асцити, так сказати, коли вже йде недостатність. Це дуже часто атеросклероз, особливо нижніх кінцівок, з виразками та гангренами, а також остаточні явища після перенесених інсультів, там, де вже немає можливості для реабілітації. В останні роки значно поширилась ця якби, мережа захворювань, тому що якщо раніше в цьому терміні паліативних пацієнтів упор ділося на те, що це пацієнти на останніх стадіях перебігу захворювання, то зараз це вже пацієнти беруться під нагляд, коли ця хвороба має можливість скоротити їхнє, вже достовірно скоротити кількість їх днів і місяців їх життя. Тобто раніше беруться такі пацієнти. На перших стадіях. Перших стадіях, так сказати, вже все це. Тому чим раніше пацієнт буде адаптований до такої звістки сумної про його хворобу, так сказати, тим краще буде, так сказати, він адаптуватись. Тому що є свої стадії перебігу, так сказати, сумних звісток, так сказати. Тому так воно і твориться. Пане Юрій, ще, будь ласка, кілька слів хочеться від вас почути, як війна вплинула на паліативну допомогу на Дніпропетровщині, зокрема. Війна вплинула на нас таким чином, що значно збільшилось навантаження на ті ланки, які надають паліативну допомогу.
практично на 20% у нас збільшилась кількість паліативних пацієнтів, тому що питома вага їх серед тимчасово переміщених осіб досить висока. Все. Але ж усі пацієнти у нас, які тимчасово переміщені, які проживали на той час в області, всі однаково отримують своєчасну паліативну допомогу. Хочу відзначити, що жодна ланка, жодний лікувальний заклад, який надавав цю допомогу на початок війни, не припинив її надавати, так сказати, і не обмежив її ні в чому все. Фахівці, які на сьогодні надають паліативну допомогу, це особливий склад повинні мати і характер, і все, бо вони стикаються кожен день з людьми, котрі вони розуміють, що вони вже, ну, скажімо так, мають невиліковну хворобу. І тим не менше вони обслуговують їх навіть під час повітряних тривог от мобільної бригади, бо нема куди, так сказати. Тому я кажу, що це люди, котрі заглядають смерті в очі кожен день двічі, так сказати. І враховуючи цю нагоду, я хочу висловити слова глибокої подяки і шани всім задіяним у цій паліативній допомозі, тому що вони міцно тримають свій фронт. Тільки разом ми можемо і перемогти в цьому плані. Дякую вам. Сьогодні ми не будемо називати назви закладів, де надається така допомога задля безпеки. А тепер, пані Наталя, від вас хочеться почути, як держава, власне, підтримує таких людей. Так, я хочу додати щодо навантаження на систему охорони здоров'я нашої області. Я згодна з тим, що у нас значно збільшилась кількість таких пацієнтів, і ми можемо казати, що такі пацієнти, які були в нашій області, вони не можуть їхати далі. Тобто це не та міграція, яка, ну, може здійснюватись, тому що зараз, ну, ті пацієнти, які вони були, вони залишились, і зараз, коли в країні є така обов'язкова евакуація, я знаю багато дуже таких прикладів, коли везуть цих стареньких хворих з онкологією, з вродженими вадами розвитку, на спеціальних засобах для евакуації їх везуть в нашу область, і ми домовляємось з лікарнями, які мають такий пакет, для того, щоб таких пацієнтів приймали у лікарні. Я хочу сказати, що в Національній службі здоров'я України, як вже ви зрозуміли, є два пакети, які послуг, які пов'язані з паліативною допомогою. Це стаціонарна паліативна допомога дорослим та дітям та мобільна паліативна допомога дорослим та дітям. Як вже казали, близько 70 у нас закладів по всій області законтрактовані за цими пакетами. Більше закладів мають пакет на мобільну паліативну допомогу. Сума договорів на стаціонарну допомогу складає 65 мільйонів гривень і на мобільну паліативну допомогу 139 мільйонів гривень. І серед законтрактованих є і онкологічні центри, і дитячі лікарні, протитуберкульозні лікарні, і багатопрофільні лікарні. Це ті, хто мають пакети стаціонарної допомоги. І якщо порівнювати виплати, які отримають заклади від держави за надання цієї допомоги, от можна тільки порівняти, у минулому році в Дніпропетровській області заклади отримали за весь рік 89 мільйонів гривень за надання такої допомоги, а в цьому році вже отримали 153 мільйони гривень, тобто вдвічі вище оплата в цьому році, ніж у минулому, і кількість лікарень збільшилась, які готові надавати таку допомогу. Як вже казали, Національна служба здоров'я України, вона сплачує лише за медичну складову такої допомоги.
і що пацієнт може отримати в стаціонарі. Ну, тобто це він повинен отримати повний спектр медичної допомоги безоплатно. Це лікування симптомів захворювання, це своєчасне ефективне знеболення, забезпечення лікарськими препаратами згідно національного переліку лікарських засобів, медичними виробами, це харчування, респіраторна підтримка, навчання рідних, родини, ну, як доглядати за такою людиною, і, ну, запобігання імовірних ускладнень та дотримання рекомендацій. Пацієнти в лікарнях, вони мають бути розміщені в одно- або двохмісних палатах і перебувати під цілодобовим медсестринським доглядом. Це те, що стосується стаціонару. Зараз у нас працюють групи експертів, які обговорюють вимоги програм на 2023 рік. І як вже підкреслювали, дуже важливо бути можливість спільного перебування для у палаті паліативного відділення для рідних. В 2023 році така можливість буде надаватися. Раніше цей дозвіл стосувався тільки дитини. Зараз, ну, з урахуванням карантинних норм всіх, буде можливість спільного перебування для членів родини. Також замінили пункт забезпечення харчування в стаціонарі на забезпечення клінічного або лікувального харчування. Тобто вимоги поширюються, і я сподіваюся, що це буде на користь для таких пацієнтів і, як казали, на покращення їх днів. Що стосується мобільної паліативної допомоги, наприклад, якщо родина проживає, ну, у селі там або десь у СМТ, потрібно звернутися, якщо ви не знаєте, чи законтрактована лікарня там найближча до вас, до пакету паліативної допомоги, звернутися за телефоном 1677, контакт-центр Нацслужби здоров'я України, і вам підкажуть, де найближча лікарня, яка має пакет мобільна паліативна допомога. І коли ви, ну, це я звертаюся до рідних, та, такої людини, коли ви з'ясуєте, яка лікарня до вас ближче, вам потрібно буде звернутися до цієї лікарні для того, щоб така допомога була надавалася на дому для вашого рідного вам, для вашої рідної людини. Це так коротко про ті пакети, які є. Я розумію, що те фінансування, яке оплачує Національна служба здоров'я України, незважаючи на те, що воно вже вдвічі майже вище, ніж в минулому році, воно зараз, можливо, не покриває всі витрати лікарні, тому що, як казали, дуже-дуже велике навантаження йде на лікарні. Але, ну, ми живемо в таких умовах, ми пристосовуємося до таких умов, і бюджет програми медичних гарантій на 22-й рік не збільшився, тому цей рік ми будемо вже закінчувати за тими сумами в контрактах, які у нас є з 1 січня. Ну і буквально два слова до Дня паліативної допомоги, будь ласка. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, я звертаюся, звісно, до рідних тих людей, які мають таку хворобу невиліковну. Ви не можете побороти цю хворобу, але ви можете забезпечити вашим рідним, ну, такий достойний уход. І про це ви маєте про це знати,
І якщо вам щось не зрозуміло, знайдіть сайт Національної служби здоров'я України, знайдіть всю інформацію про паліативну допомогу, і ви зможете зрозуміти, що, на що мають право ваші близькі. Дякую вам за цінну інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЗЗУ, та Юрій Криничний, експерт МОСТа НЗЗУ з питань паліативної допомоги та головний позаштатний спеціаліст з паліативної допомоги департаменту охорони здоров'я Дніпро-ОВА. Говорили, власне, про тих, кого не можна лишати, про тих, хто страждає. Завтра, 8 жовтня, Всесвітній день хосписів та паліативної допомоги. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».